Детектор CO2, термогігрометр, даталогер HT-501, призначений для вимірювання концентрації вуглекислого газу в повітрі в діапазоні від 0 до 10 тисяч ppm, а також для вимірювання температури і відносної вологості повітря в діапазоні від мінус 10 до 70 градусів Цельсія і від 0 до 100% РЕЧ відповідно. Додатково визначає температуру точки роси. Детектор може записувати результати вимірювання в свою енергонезалежну пам'ять до 12 700 результатів з послідуючою їх передачею до персонального комп'ютера через USB-кабель для аналізу. Детектор може ставитись на стіл з допомогою ноги або вішатись на стіну. Живиться від вбудованого акумулятора або напряму від мережі 220 В через 5-вольтовий блок живлення і USB-кабель. Тут знаходиться гніздо для підключення USB-кабеля. Функціонал кнопок. Кнопка увімкнення. Після увімкнення детектору потрібно півхвилини для розігріву вимірювального сенсора. Цей час на дисплеї буде йти зворотній відлік. Кнопка CF призначена для зміни одиниць вимірювання температури градусів Цельсія на Фаренгейт і навпаки. Кнопка ALM призначена для увімкнення і вимкнення звукової сигналізації у випадку перевищення тривожного порогу по концентрації CO2 в повітрі. За замовчуванням цей поріг становить 2000 ppm. Кнопка REC призначена для запуску процесу запису результатів вимірювання в пам'ять детектора. Ця кнопка стає активною після відповідного налаштування детектора через персональний комп'ютер. І кнопка MOD для входу в режим налаштувань і зміни тривожного порогу по концентрації CO2 в повітрі, а також зміни дати і часу. Детектор знаходиться в робочому режимі. Натискаємо кнопку CF. Градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. Натискаємо кнопку ALM. Значок пропав. Значок з'явився. Перейдемо в режим налаштувань і зменшимо тривожний поріг по концентрації CO2 так, щоб спрацювала звукова сигналізація. Тиснемо, тримаємо кнопку MOD. Тепер стрілками вліво-вправо можна зміщувати курсор, а стрілками вверх-вниз збільшувати або зменшувати значення. Натискаємо кнопку і ставимо, наприклад, 1000 ppm. Натискаємо MOD. Тепер аналогічно можна поміняти місяць, день або рік. Натискаємо MOD. А також хвилини, секунди, години. Натискаємо MOD. Натискаємо кнопку ALM. Звук вимкнено. Проведемо налаштування детектора через персональний комп'ютер. Спеціальне програмне забезпечення для цього знаходиться у вільному доступі на сайті виробника і не тільки.